Пані Олександра відчиняє нове вікно на кухні. Такі ж в залі та спальні. Їх встановили 17 травня. Старі ще з квартири не винесли. Жінка розповідає, що після обстрілу 17 червня вікна та вихід на балкон спочатку затягнули плівкою, потім забили листами ОСБ. А що ви говорите темно? А холодно? Все це терпіли, ще як терпіли. Все побито, все очень тяжело, конечно, пережили ми это, ще не пережили, ще ждемо победы. Проєкт організовано спільно з обласною військовою адміністрацією. В комунікації між донором та місцевою владою допомагають представники команди Ukraine Support Team. Це команда фахівців, задіяна у відновленні громад Миколаївщини. Співпрацюють із донорами та координують проєкти. Почали повертатися люди, але жити вони тут знаходитись тут не могли. Тому ми зробили документи, звернулися до благодійного фонду. І от буквально за 3 дні нам роблять вікна, більше 40 квартир. Але що ще радує, що нам також роблять вікна загального користування в під'їзді. Ми дуже раді і вдячні людям, які нам допомогли. Андрій Зінченко курує організацією заміни вікон, проміжний контроль виконання робіт тощо. Всі роботи для жителів безкоштовні. Global Empowerment Mission у партнерстві з Warren Buffett Foundation звернулася до Миколаївської обласної військової адміністрації з бажанням допомогти покращити умови проживання громадян міста Миколаєва. Процедура була приблизно такою. Донор комуніцирує з військовою адміністрацією. Військова адміністрація з UST Миколаїв пріоритизує потреби. Потреби передаються донору. Донор направляє замірників. Замірники визначають реальні потреби, де можливо залишити, наприклад, раму, але потрібно замінити лише склопакет, де потрібно замінювати все вікно, встановлюється лиф, встановлюється підвіконня і таким чином забезпечуються нормальні умови проживання. Монтажники описують робочий процес. Андрій говорить, що замінити кілька вікон в одній квартирі можливо за 2-3 години, залежить від того, що було на місці старих рам та вікон. Звісно, вбираємо стару піну, чистимо. Да, старої основи, щоб нова піна, вже монтаж повністю відбувся. Ставимо анкерні пластини, анкерин, добуваємо, щоб не було сквозняків. Станом на 18 травня пілотний проєкт виконаний на 95%, розповідає Андрій Зінченко. Розпочали його трохи більше місяця тому. Кошторис донор не озвучує. В перспективі, після перевірки донором виконаних робіт, обсяги планують розширювати. Зокрема, виїжджати в область, розповів Андрій Зінченко. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.